У нашому закладі є два місця, де проводиться ПЛР-обстеження і тестування пацієнтів. Тестування ми проводимо і в маніпуляційних кабінетах, це якщо хворий на планову госпіталізацію згідно наказу, і в двох кабінетах забору матеріалу на ПЛР ми проводимо тестування. Ми отримали тест-системи, тестів у нас достатня кількість. При зверненні пацієнта в інфекційний кабінет, де приймає лікар, лікар пацієнта оглядає, слухає, вимірює сатурацію і дає направлення на обстеження на ковід. Обстеженням тест-системами підлягають у нас 5 категорій людей. Це люди з підозрою на ковід, люди хворі ГРВІ, люди з пневмоніями, які звернулися, люди контактні по ковіду і люди, які підлягають плановій госпіталізації. Це ті категорії, на які ми можемо використовувати тести. Із опита, вже ми працюємо з ними майже місяць, якщо тест-система позитивна на ковід, ну майже 100% ПЛР-тест приходить також позитивний. Може не зовсім це зручно, ти позитивний тест підтверджуєш ПЛР-тестом. В наказі прописано, що він є позитивним і людина може по цьому госпіталізуватися, але ж на сьогоднішній момент, якщо вдруг якесь ускладнення захворювання, госпіталізувати в ковідне відділення, у людини має бути на руках ПЛР-тест. Тому, якщо позитивний тест, ми тут же через 15 хвилин в цьому кабінеті обстеження беремо ПЛР-тест. ПЛР-тест, я думаю, всі мешканці міста знають, ми возимо зразки в лабораторію в Черкаси. Аналізи ПЛР-теста роблять в Черкасах і нам надають в електронному виді результати. Тобто ми самі нічого не накручуємо, нічого не робимо, ми просто обстежуємо людей і отримуючи результати на руки, ми повідомляємо. Сімейний лікар перший бере свій результат і потім вже на зв'язі він зі своїм пацієнтом і веде його. Ми зразу думали, як буде, теж сумнівалися, як підтверджується, не підтверджується, правда, неправда. Вони працюють, я ж кажу, дійсно підтверджується, дуже удобно і для пацієнта. Ти вже приблизно знаєш з першого дня там, чи звернення, ти знаєш, куди рухатися з хворим. Навіть коли ти там ждеш ПЛР два дні, да, допустим, то ти вже все одно приблизно розумієш, як вести хворого. І це дуже зручно. Тест-системами у нас обучені працювати всі медсестри і лікарі, тому що якщо ви звертаєтесь, ну, кабінети працюють понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Але ж заклад у нас працює і суботу, і неділю, і святкові дні. Черговий лікар по місту є, куди ви можете звернутися. Святкові дні і вихідні в неділю. Заклад працює з 9 до часу. І є лікар по місту, якщо б наш пацієнт міста або задекларований, вам нададуть допомогу і вас. Якщо потрібно обстеження на тест, вас обстежать, якщо треба звернення, вас приймуть, проблем в цьому немає. Тестування абсолютно безкоштовне, так як і ПЛР-тести. Я хочу наголосити на тому, що якщо ви отримуєте направлення на обстеження, як пацієнт, от лікаря, всі обстеження проводяться, я маю в виду тест і ПЛР-обстеження, безкоштовно. У нас виникають проблеми, коли приходить людина, я перетнув кордон, я приїхав, мені треба. Це не прописано в наших наказах. Ми лікарі, ми обстежуємо, тестуємо, лікуємо людей, які нуждаються в медичній допомозі. А на виїзди за кордон, там, для ваших якихось целей, або якісь ви захотіли там, собі просто ПЛР-тест, ну, це не є показанням. І якщо вам лікар відмовляє, ну, не хотілося б потім слухати цілу історію, які ми всі погані. У нас є все розписано, хто, як і що. Якщо людина захворіла, 5 оцих ознак, які я вам сказала, всі люди обстежуються абсолютно безкоштовно. Абсолютно. І при зверненні до лікаря. Я просто дуже б хотіла наголосити, людина повинна звертатися до сімейного лікаря. І якщо сімейний лікар з ознаками ГРВІ
людині говорить іти в кабінет, значить людина повинна йти. Це не тому, що поганий сімейний лікар, або він не хоче приймати. У мене лікарі працюють там по черзі. У нас є графіки. У нас кабінет інфекційний працює два інфекційних на Сімашка, і тут у нас працює кабінет з 8:30 ранку і до 17 годин. Лікарі працюють там дві зміни. Там завжди знаходиться лікар, який прийме. І якщо буває таке, що ви звернулися, а ваш лікар сидить в кабінеті інфекційному, він приймає і своїх, і чужих, всіх. Це його робота. На той період, коли ви звернулися, вам надасть допомогу лікар, який є на прийомі. І хотілося б дуже, щоб до цього теж відносились повагою, тому що коли дзвонять на гарячу лінію з кучою возмущення, мого лікаря немає, у нас лікарі не гуляють, у нас лікарі також ж хворіють. І тому, коли говорять іти туди, а не йти сюди, це не тільки лікар вас боїться. Ми знаходимося в поліклінічних відділеннях, приходять люди, пацієнти, і молоді, і пожилі, і просто комісію пройти. І на планове якесь обстеження, до ендокринолога за інсуліном, за консультацію, до вузьких спеціалістів. Звісно, якщо людина зі знаками інфекційного захворювання буде ходити по поліклініці, це не етично, це ненормально. Це не значить, що дуже поганий сімейний лікар і такий-сякий не хоче вас приймати. Давайте поважати друг друга. Є кабінети, куди ви можете звернутися. Я розумію, що можна розказувати, я не больний, я там підхвачу. Вибачте, вас же не просто туди відправили. У вас є ознаки, поки ви не обстежені, усі потенційно інфіковані. Там сидить лікар готовий до контакту з вами, він захищений, він вдітий. Забезпечити прийом кожного лікаря, щоб він сидів отак от. А куди йти людям, яким треба звертатися до лікаря? Не один же ковід у нас в країні, правильно? Тому, будь ласка, поважайте друг друга. Є кабінети, звертайтесь туди. Ви йдете туди, вас приймає лікар. Далі ви все одно йдете в підпорядкування свого лікаря. Якщо приходить ваш ПЛР-тест негативний, вам лікар призначає на прийом, ви приходите на прийом і ведетесь далі так, як потрібно. Якщо у вас приходить ПЛР-тест позитивний, вас також керує сімейний лікар і назначає вас на прийом і раз в 4-5 днів, якщо це потребує на огляд, також спрямовує в той кабінет. Да, він може вас написати на прийом, коли його черга, щоб вас побачити. Але ж вас так же само подивиться другий і лікар. У нас лікарі всі досвідчені, всі обізнані, вони всі проходять заняття. Вони знають, куди і що. У них є комунікація, у них є номера телефонів. Вони вам там же в кабінеті. Вам не треба ходити ні за карточками, нічого. Вам там же записується листочок. Ви передаєтесь до сімейного лікаря, заводиться лікарняний листок. Ви знаєте, хочеться також комунікації з населенням. І хочеться теж якогось... Я розумію, що може бути збой, людський фактор, може бути... якась одна ситуація, друга, десь хтось когось не поняв, там, десь хтось забув чи пішов не туди. Тут удобно, лікар все передає. Якщо людина приходить туди, не треба карточку, є ось такий бланк, огляд людини записується повністю, все, і ПЛР, і сатурація, все, що є. І ця карточка після прийому лікаря, який виходить з він, передає її сімейному лікарю. І ви далі наблюдаєтесь. Тому, якось хочеться, знаєте, коли 200 чоловік ти зробиш хорошо, один щось не сподобалось, навіть просто нема настрою. Ми знаємо, що ковід – коварна хвороба, і є ознаки, хворі налякані, збуджені. І навіть, ви знаєте, коли вже потім легше, вже приходить, вибачається і каже, може, я не так реагував і все. Але ж таких у лікаря 40 чоловік в день, 50. Давайте поважати друг друга. Я говорю, ми не на краю світу, у нас комунікація є. У нас є всі телефони.